Зараз на Хмельниччині проживає 147 тисяч людей з інвалідністю, розповідає голова обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Василь Карапозюк. За його словами, усі вони занесені в електронну базу. За потребою на отримання чи ремонт обладнання можуть подати заяву онлайн, і Фонд соціального захисту інвалідів протягом 3 днів надає електронну довідку. Щодня у фонд звертається близько 70 людей з області. Людина може сама вибирає собі те підприємство, яке вона бажає, щоб її це підприємство забезпечувало тим чи іншим засобом. Підприємство виготовило, виробило, забезпечило людину, дає нам акти виконаних робіт, після чого ми підприємство оплачуємо вартість тих чи інших виробів. Голова правління громадської організації «Світ без бар'єрів» Віктор Кучер 4 роки тому отримав для пересування візок скутер. Сьогодні прийшов отримати довідку для його ремонту. Каже, процедура наразі більш спрощена. Раніше всі питання проходили через управління соцзахисту, змінили трошки законодавство, все напрямую через фонд соціального захисту людей з інвалідністю. Так як ми зверталися в управління соцзахисту, потім вони всі документи все одно направляли на фонд. І це займало просто додатковий час. Вимушені переселенці з інвалідністю мають надати фонду довідку внутрішньо переміщеної особи, аби отримати засоби для реабілітації. Хмельницьке державне протезно-ортопедичне підприємство – один із закладів, що займається виготовленням протезів, ортезів, бандажів та ортопедичного взуття людям з інвалідністю. Крім того, тут за державні кошти люди, які отримали інвалідність, проходять реабілітацію. Руслан Гуменюк в тому році втратив обидві кінцівки, зараз пересувається на протезах і вже втретє проходить реабілітацію. Я був от в серпні місяці, в лютому мене пригласили, мені зробили пульті прийомники, і тепер я раз у 5 приїхав. Підприємство за місяць виготовляє 250-350 пар ортопедичного взуття. Протезів залежно від людей, які їх потребують, розповідає заступник директора Володимир Кльорик. Виготовлення протезів, за його словами, немає чітких часових рамок. В залежності від складності протеза до двох неділь. Якщо в нас на стаціонарі перебувають, то 21 день людина, щоб освоїти і могла почати працювати і ходити в цьому протезі. Володимир Кльорик говорить, до людей, які не мають змоги пересуватися, працівники можуть приїхати, зробити заміри для виробу або забрати на реабілітацію в стаціонарі. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.